Стати мільйонером за донос. У Росії набрав чинності наказ Міністерства внутрішніх справ про виплати інформатора. Тепер поліція обіцяє виплачувати громадянам за свідчення від 50 тисяч до 10 мільйонів рублів, тобто до 145 тисяч доларів. Рішення про виплати приймати найвище керівництво МВС Росії. Правоохоронці і нинішні, колишні ідею підтримують. Деньги рішають все. Тобто, якщо 100 рублей мне дадут, то я расскажу о том, что происходит. Не дадут 100 рублей, ну или там большую сумму, 100 миллионов там, допустим, да, то я и помолчу, и вообще мимо пройду. Представники альтернативних медіа, що транслюються у соцмережах, відзняли реакцію росіян на новий наказ поліції. Ви б согласились бути інформатором ФСБ за дополнительную пенсію? Думаю, да, согласился бы. Дело не в деньгах, если меня как бы это вообще никак не устраивало, его там какой-то политический взгляд там или какая-то направленность может быть в ту сторону. Мне кажется, я бы и без денег где-нибудь сказал бы о чем-нибудь, чтобы его немножечко остановили и в чувство привели. Ну, информатором нет, конечно. Но стукач он везде стукач. А от деякі найактивніші представники правоохоронних органів взагалі пропонують зробити доноси обов'язковою практикою, як це було в СРСР. В Российской Федерации после перестройки мы отказались от нормы, предусматривающей ответственность за недоносительство. Ну, я думаю, что, наверное, зря. Почему? Потому что эта норма предусматривала возможность оказывать давление в отношении несознательных граждан.